Жорстоко вбив, а потім заховав у фургоні тіла. Жахлива подія сталася на Київщині. Недалеко від центру Василькова місцеві мешканці побачили закривавлену автівку. Поліцейські почали розслідувати, що ж сталося. З'ясували, що загиблі – це підприємець з Волині та його дружина. Тоді вони прибули з Волині на власному мікроавтобусі і привезли до Василькова доски, брус, який вони постійно на протязі останніх 10 років привозили до підприємців Василькова, які займалися виготовлям меблів. Після з'ясування всіх деталей правоохоронці вийшли на нападника. Він же розказав, що сталося. Конфлікт случился с Анатолием на заводе. Сильно кричал на меня, я вскипел, взял молоток и ударил его. В область головы? Да. Сколько ударов нанесли? Не знаю. Но... Підприємець був з дружиною, коли між чоловіками виник конфлікт. Як тільки нападник зрозумів, що через конфлікт вбив підприємця, взяв ніж і вбив дружину теж. А що далі зробили? Дальше я ее подвинул на пассажирское сиденье, жену. Так. Анатолия затащил в машину. После этого что сделали? После этого сел в машину и поехал. Певний час чоловік їздив містом, а потім недалеко від центру покинув автівку з тілами та втік. Якраз там поліцейські знайшли фургон. Проаналізувавши, що останній раз подружжя бачили біля однієї майстерні, правоохоронці вийшли на зловмисника. Житель місця Васильків, він займався підприємницькою діяльністю, виготовляв мемлі на замовлення. Підставою такого жорсткого злочину і мотивом стали особисті неприязнені стосунки на ґрунті заборгованості лише у 6 тисяч гривень. Поліція затримала чоловіка та відкрила кримінальне провадження. За такий злочин нападнику загрожує до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення.